Салям алейкум. В эфире программа «Гёнуль Гёнуль Дэн». Гость программы – актриса Илина Сукач. Салям алейкум. Хош келдіңіз. Илина, вы одна из успешных начинающих актрис. Ваши коллеги очень много об этом говорят, рассказывали, делились. Вот интересно, и вы еще с крымско-татарскими корнями, что для нас, для всех это тоже немаловажно. Расскажите, кто первым заметил ваши способности? Насправді в сім'ї цього не помічали, тому що в дитинстві я була дуже сором'язливою, дуже такою м'якою. А мій брат був навпаки дуже активний, і щоб трошки позбавити його швидкий темп життя в дитинстві, його віддали в театральну студію. А я сиділа там декілька разів, просто чекаючи брата, і помітила, це наш педагог Алла Володимирівна Петрова, і вона сказала: він не буде актором, вона буде актрисою. І тоді чомусь мої батьки посміялись, всі посміялись, тому що я дуже мало говорила, я була дуже така самотня в собі. І чомусь вона перша це помітила, і вона сказала: це точно, я вам можу це сказати точно. І так якось і склалось. Потім вже з часом, потрошку, один конкурс, другий конкурс, і потрошку-потрошку ми зрозуміли, що все-таки я стану на цей шлях творчий. Вы учились в Симферополе, начинали свой путь с театральной студии, так? Так. Я вчилася в зразковій театральній студії «Світанок». У мене були прекрасні викладачі, дуже дорогі моєму серцю люди. Це мої бабусі і дідусь, я їх називаю. Це Алла Володимирівна Петрова і Олександр Польченко. Вони насправді дуже великий внесок зробили в моє виховання. Величезний. Вся моя любов до України, весь мій патріотизм, любов до української культури, до української мови. Це все точно тільки від них. Вони настільки в нас це вкладали. І, звісно, я дуже вдячна за це батькам, що вони тоді відвели брата, потім мене. І так, я навчалась там, і я вважаю, що це, дуже щасливі роки мого дитинства, дуже. И это было в Крыму. Вы знаете, я в Крыму никогда, даже намека не было в сторону Украины, чтобы кто-то занимался пропагандированием украинской культуры. Вот я сейчас вас слушаю и даже удивляюсь. Це була єдина україномовна театральна студія в Криму на той час. І чи потрібна була ще одна? Так. Звісно, так, в різних місцях. І я знаю, що Алла Володимирівна Петрова зі своїм чоловіком, вони перші люди, які відкривали українські класи на території Криму. Так само я з їх поради пішла в українську гімназію. Я навчалась в українській гімназії, це було принципово. І має бути більше. Має бути більше. І Крим все одно мав тоді також розвиватися в сфері української культури так само. І література мала викладатися на іншому рівні, мова мала викладатися на іншому рівні, вистави мали йти українською мовою більше, ніж іншими. І в цьому плані, звісно, хотілося б, щоб були і конкуренти, тому що ми приїжджали на конкурси читців, і були тільки ми. Тому що конкурси Лесі Українки, були школи і одна театральна студія, бо вона єдина україномовна. І мені пощастило. Так. І много було кримських татар, наскільки я знаю, в цій студії в Світанки. Так. Багато. Мені здається, що в деяких групах навіть більше було кримських татар, ніж українців. Або росіян. И я знаю, что у многих сложился достаточно успешный театральный путь. Вы поступили достаточно с легкостью в театральный университет. Вы знаете, а почему спрашиваю? Потому что не все могут с первого раза поступить. Это вообще любая творческая сфера, она очень сложная. И как вам удалось? Вот расскажите, вы из Крыма в Карпенко-Карого, как удалось поступить? И вообще, в чем ваша сильная сторона как актрисы? Вдалося вступити завдяки моїм викладачам. Я дійсно вважаю, що мене буде сварити Алла Володимирівна за те, що я кажу, але я вважаю, що все, що в мене є по акторській частині, це абсолютно її робота. Вона вміє по сьогоднішній день відкривати в мені, і не тільки в мені. Вона якраз із тих творчих людей, які знаходять твою сильну сторону і її розкривають. І не
намагаються зробити з тебе щось інше, що на тебе не лягає, а навпаки, з тебе самого намагаються відкрити ще більшу твою красиву, переможну сторону. І в цьому плані мені, звісно, дуже помогли мої викладачі. Вони на той час вже були в Києві. І коли я прийняла рішення, що я все-таки однозначно буду вступати в театральний вуз, то ми готувалися з Аллою Володимирівною трошки менше року. По-різному було. Я не можу сказати, що я дуже легко вступила. І сльози були, і розчарування, і я кричала, я більше не буду, все, я не хочу, я втомилась, мені набридло. Після першого курсу я збиралася забирати документи. Важко, дуже морально, психологічно важко, тим паче, коли я вперше зайшла в університет Карпенка-Карого, я подумала, що це храм мистецтв. Я подумала, що тут має бути все таке... Як вам сказати, все має от любов'ю бути, разумеете, про что я не можу все проходят через такой путь, все, когда попадают в тот или иной вуз, связанный с искусством, все ожидают, когда еще встречаются хорошие преподаватели, они зря говорят, хороший педагог — это подарок судьбы, и когда встречаются на пути хорошие преподаватели и раскрывают свою индивидуальность, и ты думаешь, что ты будешь продолжать дальше, а когда поступаешь в тот или иной вуз, связанный с искусством, бывает все, к сожалению, наоборот. Вот и в связи с этим, знаете, к нам приходило очень много гостей, и все говорят, что нужны реформы, что нужно менять подходы в образовании. Вот если говорить, вот вы пришли с одними впечатлениями, а потом вот после первого курса у вас были другие впечатления. Вот какие нужны реформы в системе театрального образования? Ну, я вважаю, що театральна освіта, як і будь-яка сфера, потребує реформ. Обов'язково і театри, і театральні вузи. По-перше, світ йде вперед. З'являються нові акторські якісь техніки. Я не кажу про системи, такі як Станіславського чи, наприклад, Чехова, але якісь акторські техніки, нові тренінги, нові способи по досягненню мети у роботі над роллю. Дуже багато всього можна зараз знайти на просторах інтернету, курсів, книжок. І хочеться, щоб в театральному вузі так само тобі надавали цей спектр, що є не один єдиний шлях. Не тільки за системою Станіславського ми можемо працювати, а все ж таки в нас є різноманіття цього, що ми можемо досягати трошки іншими шляхами, що може бути і так, а можна і отак, а можна спробувати з зовнішнього до внутрішнього, а можна з внутрішнього до зовнішнього. Тобто не має бути таких чітких розмежень щодо того, ми працюємо за такою системою. Більше того, я вважаю, що має бути більше молодих викладачів. При тому, що я з великою повагою ставлюся до всіх педагогів університету. Там дійсно прекрасні люди, талановиті і дуже досвідчені. Я не кажу про те, що їх треба просто прибрати. Ні. Але я вважаю, що потрошку має йти молоді люди. Має це вже якось зникати оцей пострадянський синдром. І мають йти вже новий подих якийсь, новий ковток. Це дуже важливо. І ми йдемо вперед, і театр не може стояти. Це рушійна сила народу. Театр, мистецтво, культура. Він не може стояти і чекати, поки воно само все відбудеться. Так не буде. Мы тоже маємо це робити. Вот что касается театрального образования, этот период, он сложный для очень многих, кто проходит этот путь. Вот что вам помогает держаться и не сдаваться? Психолог. Психотерапія. То есть вы берете сесії? Так, вже 2 роки я в психотерапії, і я вважаю, що це один з найдієвіших способів триматися на плаву. Тому що буває дуже важко. Буває дуже важко, і інколи дійсно бувають перекоси в сторону ролі і образу, в бік ролі або образу. І іноді ти дійсно дуже сильно втомлюєшся від репетиційного процесу, коли дуже довго щось не вдається, коли ти починаєш плутати життя з театром, коли життя йде туди, тобто побут, який ми маємо залишати за кордонами театру.
І коли навпаки, коли от ти весь свій емоційний спектр тягнеш додому і отримують всі навколо тебе. Всі, тому що там в тебе не вдалося, там зараз ти маєш грати психічно хвору, і ти починаєш це репетирувати на своїх людях, на сім'ї. І це достатньо важко навіть не тільки для мене і не для акторів, скільки для оточення акторського. Тому що витримати це не завжди легко. Навіть от коли я готуюсь до прослуховування в театр, 3 дні всі мене слухають. 3 дні я маю їм розказати все, що я знаю. Я маю їм заспівати, протанцювати, розказати всі монологи, прочитати байки. І вони повинні слухати. В них немає цього вибору. Слушают, это ваши зрители, так я понимаю. Так. І вони навіть кажуть зауваження, якісь поради. Але от вони страждають від цього інколи. Мені здається, ну, у всіх є свої справи. А тут приходить така Ірина і каже, мені треба. И все мають сісти, підкоритися и слухать. Ну, это на самом деле очень здорово, что у вас есть родные, которые вас слушают. Это очень важно. Вообще у музыкантов, говорят, нужно обкатывать программу, нужно выступать, неважно, где перед большим концертом где-то выступить. В вашем случае это ваша семья, это на самом деле очень хорошо. В работе вы перфекционист или как-то легко относитесь к таким моментам, где что-то не получается? На жаль, так, я перфекціоніст. Это же ведь очень сложно для творческого. Дуже складно. І я завжди була відмінницею. Абсолютно завжди. А в ролі, насправді, немає ідеального чогось. В ролі немає чогось, що має бути точно. Там немає формули, за якою має вийти ця роль. І тому постійне оце бажання зробити ще краще, а краще, як ми знаємо, це ворог хорошого і доброго, те, що ми вже маємо. І інколи потрібно себе стримувати, постійно треба розвиватись, постійно треба працювати, вдосконалювати і свою техніку, і свій емоційний фон, і свою психіку. Тобто треба бути дуже порушливим, треба мати тонку дуже структуру душі, але перфекціонізм – це не найкраща моя якість, я можу сказати точно. Я с вами согласна. Для творческих людей это очень сложно. Это очень мешает развиваться и двигаться дальше. А как себя чувствуете после сыгранной роли? Съедаете? Самоедством занимаетесь? Так, буває, звісно. Перше відчуття полегшення. Особливо я дуже люблю, коли в залі є мої родичі. Багато хто не любить. Я дуже люблю. Коли ти граєш для когось конкретного, і тим паче твоєму серцю особливого, це інакше. Ти знаєш, що там є твої очі, твої люди, твої близькі, і зовсім інакше ти працюєш. І перше, що я відчуваю, полегшення, звісно, а потім починається аналіз. От в тій сцені можна було трошки краще, тут я трошки не дограла, ну тут вже добре, тут запитаю в колег. Тобто це є. Ну і плюс, звісно, викладачі обов'язково кажуть зауваження після кожної вистави, вони роблять якісь висновки, частково комусь щось підказують, якщо в цьому є необхідність, не перехвалюють, щоб вистава йшла далі і не було поганого показу, бо так теж буває, після дуже хорошого показу може бути поганий показ. І тут, звісно, треба триматися, особливо коли йде випуск вистави, і вона достатньо часто грається 2 рази на тиждень, або навіть раз на тиждень, і при цьому ще йдуть репетиції, треба якось триматись, щоб це не стало надто побутово, тому що це дуже багато разів вже прорепетировано, пройдено, і це не має стати побутовим. Це повинно весь цей час викликати в тебе почуття, бо ти не робот, ти не технік, ти не можеш все робити абсолютно технічно. В кожну свою роботу ти вкладаєшся, як не крути. Десь отак, десь трошки більше, але і треба триматися себе, не видавати все на гора, що потім ти не міг себе зібрати. Все ж таки в цьому плані тут треба трошки триматися, тому психотерапія рекомендую.
Об этом, кстати, сейчас все, кто на пути творческом, все об этом говорят, что вынуждены брать консультации для того, чтобы выдержать. А как перебариваете моменты страха, волнения? Из-за волнения иногда очень многое теряешь і не можеш совладати з собою. От як у вас, як ви себе чувствуєте? Мені колись мій дуже талановитий одногрупник сказав, мені було дуже страшно перед виходом на сцену, якийсь прем'єрний, я думаю, показ був, і він мені тоді підійшов і сказав: Еля, зараз всю свою енергію страху ти маєш відправити в техніку. От взяти це як один клубок енергійний і відправити в техніку. Ця порада мені часто допомагає. Я просто уявляю собі, як я взяла увесь цей страх в руки, його так скрутила в якийсь величезний шар і відправляю його в вміння, в техніку і в те, що має бути добре, як не крути. Але мені здається, що трошки хвилюватись – це добре. Бо якщо не хвилюєшся, значить тобі все одно. А тобі ж не все одно, коли ти виходиш на сцену, коли ти прослуховуєшся, тобі хочеться сподобатись, тобі хочеться бути оціненим, тобі хочеться почути добрі слова, тобі хочеться отримати оплески і квіти. Ми все одно заради цього працюємо. Як не крути, всі працюють заради моменту, коли всі кланяються і люди тобі аплодують. Ну, волнение должно быть сбалансировано на самом деле. Так. Иногда бывает, что тебя так уносит, что ты не контролируешь себя. Но это очень хороший совет вам дали, что весь свой страх направить нужно как раз-таки на технику. Это очень важно, кстати. Я даже для себя это взяла, и я вам спасибо вам за такую пораду. Це допомагає, дійсно. А служение профессии для вас – это тяжелая ноша или приятный труд? Приємний труд. Ну, мені здається, що ми вже живемо в такому віці, коли ми можемо обирати. І якщо ти дійсно обираєш цю професію серцем, душею, як це може бути для тебе важкою ношею? Звісно, приємно, дуже приємно. Важко, дуже важко буває, але це те, що ти не можеш не робити. Ти не можеш цього не робити. Я хотіла піти з театрального вузу. Я хотіла спробувати себе в чомусь іншому. Я паралельно дуже, наприклад, цікавлюся психологією, але я не можу сказати, що я завтра прокинуся і скажу: все, театр – це більше не моє. Я не уявляю цього поки. І мені здається, що як би складно не було, якщо якщо людина обрала свою професію, свою роботу душею, то як би там не складалося, вона не може в один день прокинутися і сказати: ні, це для мене вже дуже важко, я вже більше не тягну. А какие образы, какие роли ваши, в каких вы себя чувствуете комфортнее? Характеры какие? Моє внутрішнє не дуже сильно співпадає з моїм зовнішнім, насправді. Тобто моя зовнішність, я така виглядаю, я, по-перше, кучерява, я така вся весела, жива, швидка, але насправді я дуже чуттєва, гіпер, я б сказала, чуттєва, дуже тонко відчуваю і дуже схильна до емпатії, навіть занадто. І в цьому плані моя зовнішність диктує мені характерні ролі, живі, веселі, енергійні, а моя душа більше схильна до драми. Як не крути, як каже моя мама, тебя присипали драмою, ну що зробити з цим? Хоча я дуже люблю комедію, я грала комедію, але все ж таки в душі я більш тоньша. Я більш драматичніша, дуже тонкосльоза. І тому я більше все одно люблю драматичні ролі. Я дуже хочу знятися, наприклад, в історичному кіно або патріотичному, воєнному, там, де я лишаюсь без чоловіка. Якесь таке дуже складне, а в той же час я розумію, що це я ще встигну зіграти. А поки в мене такий вік, поки я ще жива, енергійна, молода, я маю користуватися цим, грати молодих дівчат. І всьому свій час, все прийде все одно так, як має бути, буде. Ну, про кино мы еще поговорим. А как вы работаете над ролью? Дуже важке питання, дуже провокаційне. Насправді, ми говорили з вами про реформи, і найбільший мінус театрального університету, що ніхто там над ролью тебе працювати не навчив. І ти обираєш сам свій шлях.
Десь ти піддивився, десь ти підслухав, десь підчитав, побачив, як роблять інші, і намагаєшся, і шукаєш свою техніку. Шукаєш, як тобі буде зручніше, як тобі це робити. Десь користуєшся порадами, колеги, одногрупники, режисери. У всіх потрошку розумієш, як саме тобі працювати. Не можу сказати, що є якась конкретна формула, за якою працюють актори. Точно ні. Я працюю важко. Мені треба декілька безсонних ночей, мені треба побитися головою об стіну, мені треба шукати, мені треба постраждати з цього приводу. От я в цьому плані, мені треба себе дуже серйозно підготувати морально, щоб все отут в душі в тебе заграло і працювало на цю роль. Тобто, мені здається, що з цього і треба починати. І от нещодавно, наприклад, один мій викладач дав дуже круту техніку, класне завдання написати історію свого героя від початку п'єси і до самого кінця. Навіть там, де в сценах тебе немає. Але ти щось же робиш в цей час, ти десь знаходишся. І прописати повністю все. Коли ти, по-перше, це пишеш, це вже лягає на тебе, як не крути. По-друге, ти починаєш в це вірити значно більше. Тим паче, ти переписав це. Тобто це вже не п'єса, надрукований текст, а це вже твій текст. Тобто ти це якимось чином народив. І мені здається, що це дуже допомогло. Дуже, тому що ти дійсно в якійсь мірі починаєш працювати над цим вже в житті. Бо над роллю все одно ти працюєш 24/7. В університеті ти, не в університеті, на роботі ти чи ні, все одно ти живеш своє життя, і десь паралельно в тебе живе твоя героїнька, яка постійно дивиться за людьми, яка постійно спостерігає, бере щось собі, на ус собі отам наматує і знає, що вона колись цим скористується, кладе собі в кишеньку, так кажемо ми. І тому над роллю ти працюєш все одно завжди. Як би тобі цього не хотілося, ти лягаєш в ліжко і розумієш, що процес пішов. І інколи ти в такому легкому дрьомі, і десь там ходить вже твоя героїня все одно. Тобто... То есть постоянно вы вся живете в мыслях, в действиях, думаете о своей роли, она практически вас так охватывает. Ні, я спілкуюся з людьми, я дивлюся фільми, я їм, але все одно десь ти не можеш про неї забути. Вона завжди з тобою. Це вже твоя частинка, тому що ми ж не граємо когось. Ми граємо себе. Ти граєш Джульєту, ти граєш себе Джульєту. Ти граєш якусь дуже драматичну або психічно розладнену людину, ти знаходиш її в собі і граєш себе. І все, що тобі насправді потрібно, це допомогти їй вийти. Тобто, коли ти працюєш над Джульєтою, ти маєш її десь схопити в собі. І отак ніби за носик тягнути, щоб вона виходила. Бо в кожній дівчині є Джульєта, в абсолютно кожній. І так само всі ролі, які нам дістаються, вони всі в нас є. Ми точно це можемо грати. А этот путь, например, вот актрисы, может стать, нужно иметь определенные способности? Или каждый может развить в себе эти способности? Вот сегодня, если сегодня говорить там о вокальном искусстве, многие говорят, сейчас можно научить любого петь, да, там, то есть как он будет раскрываться, у кого-то голос просто больше, у кого-то меньше, можно научить, главное освободить человека, понимаете, люди, в принципе, такие достаточно зажатые, а если дать им свободу, можно раскрыть. Как вы считаете, вот актрисой может стать любой или нужны определенные способности? Я дуже багато разів думала. У мене дуже часто це питають. Може, чому ти всім не рекомендуєш йти в театральний? Тобто, я нікому не рекомендую йти в театральний. Чому ти не рекомендуєш йти в театральний? Все ж таки, всі ж можуть. Все ж таки, я схильна вважати, що не всі. Навіть Станіславський казав, моя система допоможе хорошому актору стати ще більш хорошим. Але він нічого не казав про те, що той, в кого дійсно немає схильності до цього, що він зможе... Мені здається, що у людей, в яких немає схильності, їм це і не треба. Вони цього і не хочуть. Тобто взяти людину, просто подругу якусь свою, запитати, хочеш бути актрисою? Вона скаже, Боже, я ніколи про це навіть не думала. І, скоріше за все, в неї немає до цього хисту. Їй не цікаво цим займатися. А
Але я дуже вірю в роботу. Я вірю в те, що люди, які приходять і кажуть, я буду актором, в них менше здібностей, можливо, десь менше таланту, хоча це таке поняття, яке не можна виміряти, як можна виміряти талант. Але їм дійсно трошки менше дано Богом, але вони дуже працездатні, дуже працелюбиві, вони хочуть цим займатися. Вони, вибачте, сидять в аудиторіях з 9 до 9, працюють над ролью, шукають в постійному пошуку. Вони можуть досягти значно більшого. І я так спостерігаю, дуже багато, я знаю одну дівчину, вона працює в театрі зараз, вона там провідна акторка. Вона вступала в театральний вуз 4 рази. Так само є актриса в іншому театрі, дуже талановита, дуже чесна, дуже правдива. І так само її не брали в театральний вуз. Чому? Не знаю. Але зараз вони дійсно такі актриси вже з ім'ям, з досвідом и прекрасно працюючи. Прекрасно. Вы так и не ответили, кстати, ваша сильная сторона как актрисы. Так красиво ушли от ответа. Ну, я дуже щира. Мені здається, що це достатньо добре. Ну, це навіть не добре. Чесність, щирість – це все, що треба. Ну, якщо ми кажемо про душу. Якщо ти робиш від себе, якщо ти працюєш від себе і чесно робиш свою роботу, тобто не так, що так, мене запросили, але тут не дуже багато платять, а тут я в масовці, от коли в мене буде головна роль, тоді я попрацюю. Коли ти завжди чесно робиш свою роботу, вона виходить. І мені здається, що ця моя якість, мабуть, одна з найкращих. А якщо брати акторське саме, то я дуже драматична. Я в цьому плані, мені дуже, я не можу сказати, що легко, але мені це легше дається, ніж, наприклад, комедія. Бо комедія значно складніша, ніж драма. Значно складніша. От, щоб грати комедію, треба драму довести до такого абсурду, щоб це стало смішно. Тобто комедія заради комедії не може відбуватись. А драма, і взагалі, якщо взяти психологію людини, зробити так, щоб людина навпроти тебе плакала, значно легше, ніж її розсмішити. Надо же, я думала, что наоборот. Не. Люди так легко ходят на комедии. Мне всегда казалось, драма — это такой жанр, который требует определенной со стороны зрителя умения думать. Мне всегда казалось, что актерам гораздо сложнее драму играть, нежели рассмешить, нежели держать себя. По-акторськи, мені здається, що ні. Але по-режисерськи ставити комедію значно складніше, ніж драму. Це 100%. Ну, якби тут треба все так це викрутити, щоб воно працювало. Тому що дуже багато постановок, дуже мало вистав. Тому що постановки – це добре, але вистава відбувається тільки тоді, коли все на своєму місці. Коли правильний розподіл, коли сценографія, яка працює на тебе, коли точно підібрана музика, яка підсилює емоційний стан, або навпаки йде в проріз. І коли все це відбувається, коли все це складається в один величезний шар роботи, воно добре. Коли щось випадає, коли хтось тягне на себе, наприклад, більше, хтось не дуже сильно хоче цим займатися, хтось каже, я на прем'єрі зроблю, воно рідко відбувається чомусь. Лина, а вот интересно, вы когда приходите, посещаете тот или иной театр, как вы смотрите спектакль? Ваши ощущения? Вот вы смотрите целостность или как вы смотрите? Это интересно. Я дуже намагаюсь виключати в собі всі професійні якості і дивитись виключно як глядач. І все ж таки я приходжу в театр не для того, щоб подивитись, ой, той щось не зіграв, а тут пропустили, а тут оцінку не зробили. Я приходжу для того, щоб отримати задоволення. Ну, ви це все бачите, вот эти шероховатості, нюанси? Намагаюсь не бачити, але так бачу. Ну, тобто, я не можу сказати, що я така майстриня, сідаю і така, ну, тепер давайте грайте, я подивлюся, що ви тут вмієте і можете. Все ж таки, я їх колега, і я вважаю, що... Так, конкуренція, вона завжди присутня, ти від неї нікуди не дінешся, але я вважаю, що твої колеги – це твої друзі. І конкурентів, як такових, нема. Тому що
Кожному відведене своє. Ніхто не може зіграти моєї ролі. Я не можу зіграти нічу роль. Так не буває. Кожен на своєму місці. І тому, коли я приходжу в театр, мені хочеться подивитися, як люди займаються справою. І бажано, якщо вони це роблять добре. Какие у вас прекрасные мысли, мне нравится. А расскажите вообще о театре в Украине. Вот как он развивается? Какие театры вам нравятся? Какие постановки вам нравятся? Вообще театральное искусство сегодня идет вперед? Я дуже рада від того, що театральне мистецтво користується попитом. Важко потрапити в театр. Особливо, коли це великий театр, національний або популярний. Важко потрапити в театр, і люди все ж таки ходять, їм цікаво, їм хочеться бачити, їм хочеться знати, їм хочеться дивитись. І коли мені кажуть, що скоро кіно забере театр, ніколи цього не станеться. Ніколи. Бо те, що є в театрі, ніколи не буде в кіно. І навпаки. Тобто в тебе є один раз в театрі. Все. І ти працюєш. Просто твоя вистава 2-3 години. Ти просто береш і видихаєш її всю одним махом. Ти не можеш себе судити за там пропустив, коли ти ще граєш виставу. Не можна, тому що інакше ти до кінця не дійдеш. І в цьому плані українські театри хороші. Українські театри хороші. Мій улюблений театр в Києві – це театр на Подолі. Я дуже сильно любила режисера, художнього керівника Віталія Малахова. На жаль, його не стало. Дуже нещодавно я мріяла працювати в цьому театрі. Я дуже чекала можливості, коли в театр на Подолі вже буде прослуховування, і я зможу себе запропонувати як актрису. На жаль, цього не сталося. Можливо, так мало статися все одно. Віталій мене трошки не дочекався. Там дуже щиро працюють актори. Дуже чесно. Там прекрасна вистава «Шинель». Просто прекрасна. Там прекрасна вистава «Механічний апельсин». Там прекрасні актори, класні, живі, справжні, свіжі. Вони вдихають повітря в цей театр. Я люблю театр Франка. Я люблю театр на Лівому березі. Я люблю театр «Золоті ворота». Мені дуже подобається майстерня Лени Лазович. Дуже класно працюють молоді хлопці, молоді дівчата. Стільки сили і дуже багато бажання. Мені здається, що все-таки театр будується на бажанні акторському, режисерському. Не може театр існувати без режисера. Так само, як не може існувати без акторів. Це такий хороший, такий пов'язаний між собою дует, от актор-режисер. І коли він дійсно складається, легше і працювати над роллю, і грати виставу. Ти постійно отримуєш поради, якісь конкретні зауваження, які тобі допоможуть наступний раз зіграти трошечки краще, десь підправити, тут прибрати, тут додати. І в цьому плані українські театри класні. І якби ще туди пускали побільше молодих режисерів зі своїм баченням, зі своїм сприйняттям світу, звісно, хочеться, щоб трупи були більшими, тому що акторів випускається дуже багато. І дуже мало беруть в театри, тому що просто місць якби не може. Театр в нас не резиновий, не можуть збільшити кількість цих місць. Але всім хочеться бути частиною чогось великого. Хочеться бути частиною однієї такої величезної машини і працювати на те, щоб все відбувалось на сцені. І мені здається, що українські театри все ж таки крокують вперед. Але, наприклад, можу сказати, що я не люблю, коли режисерські рішення і шоу, так зване, забиває акторів. Все одно я вважаю, що театр тримається на акторах, на акторському майстерності. Так, на акторських якихось речах. І
вирішення – це прекрасно, якби сценографії, музики і феєрія, і видовище – це теж класно. Але якщо за цим немає актора, то це просто, скоріше за все, не відіб'ється на твоїй душі. Тому що відбувається саме те, коли ми сидимо і бачимо, що на сцені така ж жива людина, як і ти, яка проживає схоже на тебе життя, в якої такі самі проблеми, який страждає від тих же самих речей, як і ти. І люди йдуть за подібними. Люди йдуть, щоб подивитися на таких, як вони. Мгм. А что касается постановок, вы знаете, мы сейчас живем с вами во времена шоу. И элементы шоу все стараются применять, например, на Западе очень много применяют элементы шоу. Как вы считаете, театр должен сохранять традиции или же все-таки вводить такие элементы? Я вважаю, що має бути міра. Тобто має бути межа, за яку не варто переходити. Все ж таки людям потрібно хліба і видовищ. Ти від цього нікуди не дінешся. І якщо на сцені буде відбуватися класна акторська робота, але вона жодним чином не вирішена, і там просто діалоги, хоча люди все абсолютно грають, але там просто діалоги, немає жодних метафоричних вирішень, символів, музики, яка підсилює обов'язково емоційний стан, немає, наприклад, пластичних оформлень і розвитку. Тобто театр – це мистецтво ока. Все одно, як не крути, ти дивишся і сприймаєш. І коли на сцені нічого не відбувається, ти не будеш дивитись. Як би класно не грали актори. Тобто режисерські вирішення, хороша сценографія має бути. Звісно, елементи шоу мають бути, але цього не має бути занадто. Я ж кажу, інша крайність – це коли це забиває абсолютно акторів, і на сцені є все, окрім людської душі, окрім правди, окрім живої людини, за якою йдуть. Хочуть дивитися на живих людей, звичайних, таких, як в житті. От ми бачимо, ходимо, бачимо людей. Ми хочемо бачити таких самих на сцені. Ми не хочемо бачити героїв. В житті немає людини, яка йде, і вона вже герой. А в театрі чомусь буває, коли грають герой. І людина не сприймає, тому що вона таких не бачила в житті. Ми хочемо бачити собі подібних. То есть театр не должен отделяться от нашей реальности? Ні, точно ні. Немає. Точно немає. Вот я вас слушаю, вы говорили, что вы мечтали работать. Я думаю, что ваша мечта обязательно воплотится в театре на Подоле. Я, кстати, очень тоже люблю этот театр. Один из лучших театров все-таки столицы. И вас слушаю, у вас как-то, знаете, скрадывается такое мышление режиссерское. Вы себя не видите в этом направлении? Ні, у вас очень хорошее такое мышление. Точно ні. Справа в тому, що я в цьому плані абсолютно виконавиця. В мене немає таланту бачення картинки в цілому. Я не відчуваю сцени мізансценічно, я не відчуваю простору в тому плані, щоб всі герої на ньому існували одночасно. Я саме акторка, я фібри душі знаю, як десь підтягнути чи навпаки розслабити, щоб все спрацювало. А от режисерське, я завжди ненавиділа в театральному університеті, нам казали, ставимо самостійні уривки. Всі так раділи, я теж раділа, бо це дає мені можливість зіграти роль, яку мені, можливо, ніколи не дадуть, а я її сама собі обрала, і я її можу зіграти. Але уривок ти не можеш просто грати по-акторськи, ти маєш його вирішити по-режисерськи. Ти маєш придумати, що все почнеться, до чого все дійде, як воно все буде грати, тобто все має тобі допомагати, актору все має допомагати. І я тоді точно зрозуміла, що режисерська робота – це точно не про мене. Тому що мені важко. І мені важко... Так, я можу зібрати навколо себе людей. Скоріше, якщо брати вже кудись туди, це скоріше продюсерська робота. Я можу зосередити правильних і потрібних людей в одному місці, я можу домовитись, я можу щось там зробити спільне, але що стосується режисури і сцени, і там треба знати правила, там треба розуміти, як людське око сприймає сцену. Це така ж дисципліна, якби, де є все одно якісь чіткі формули. А для вас режиссер – это? Друг. Это возможно? Так.
Есть такие режиссеры, ведь опять-таки вот мы говорили с вами о театральных реформах, да, ведь есть режиссеры, которые одни раскрывают, другие ломают. Режиссер может быть другом? Так. Ну, ми ж кажемо про ідеальне. Про ідеальне, да. В ідеалі режисер має бути другом. І навіть не стільки другом, скільки наставником. Знаєте, коли режисеру треба вірити в ідеалі. Це, мені здається, це таке щастя, коли тобі випадає актриса, або актрисі випадає режисер, або актору, які один одному вірять і довіряють. Коли режисер вірить в актора і знає, що він зробить це, і зробить добре, і коли актор вірить режисеру і знає, що його зауваження точно влучні, до яких треба прислуховуватись, де не треба ставити фільтри і все фільтрувати. Тобто думати, це я собі візьму, це я собі не візьму, над цим я попрацюю, а тут я все ж таки зроблю по-своєму. А коли дійсно є оцей тандем, коли ви працюєте абсолютно один одного розуміючи, це дуже круто. Ну да, это идеальная модель. Да, и дай бог, чтобы на вашем пути встречались такие режиссеры. На самом деле это очень важно. Очень важно для раскрытия актерских возможностей. А как вы считаете, театр может быть инструментом по преобразованию общества? 100%. Культура, в принципі, це дуже потужний інструмент. І колись цим користувались дуже сильно. Тобто радянська влада дуже багато своїх речей, які треба було саме зараз, от без часу, прямо зараз, в чому от люди мають в це вірити. Все це йде трансляція виключно через культуру. Тобто театри дуже сильно сприяють на наш мозок. Дуже серйозно. Ми йдемо в театр, ми виходимо звідти, і в нас вже щось там інакше вже думається. Так само музика, так само кіно. І це дуже крутий і потужний рушій народу. І людина те, що дивиться, наш мозок так просто влаштований. Чим більше ми дивимось патріотичного, тим більше ми вважаємо себе патріотом. Як не крути. Коли в твій мозок закладається, що Україна понад усе, слава Україні, ти автоматично десь відповісиш героям слава. І цим треба користуватись. Це, це потрібно, і це дуже важливо. І дуже багато, і це не так агресивно, розумієте? Коли ми людям просто кажемо, ми маємо любити батьківщину, ми маємо говорити українською, там ТВ українською, книжки українською. Це не так впливає на людську душу. Коли їй дуже тонко, акуратно, потрошку показують, що може бути так. Не треба кричати про це, покажи прикладом. Зніми класне українське кіно з красивою українською мовою, з хорошими українськими акторами. І це буде працювати. Не може бути інакше, це буде працювати. С крымско-татарским походжением, Да, как и вы, да, кстати. Да. У вас есть опыт. Вы играли и в кино, несмотря на ваш начальный такой путь становления. У вас есть опыт и в кино, у вас есть опыт и в театре. Как вы себя где ощущаете? Театр – це чоловік, а кіно – це коханці. Тобто кіно легче? Ні, точно не легше. Свободніше? Ні. Просто це дуже різна специфіка. Все ж таки, коли ти обираєш театр, в якому ти хочеш працювати, ти обираєш домівку. Ти обираєш місце, де ти будеш проводити дуже багато часу. Кіно – це більш, як би сказати, швидкий процес, хоча я з величезною повагою ставлюся до кіно. Я вважаю, що це мистецтво не можна переоцінити. Кіно – це вау. Я просто про те, що театр все ж таки це більш довга гра, ніж кіно. Кіно все ж таки це проєкт, який закінчиться обов'язково. І класно, коли в тебе є домівка, і класно, коли в тебе є можливість. Це як подорожувати, знаєте. Я, наприклад, живу в Україні, я обожнюю Україну. Я їду в Туреччину, щоб подивитись, як там.
Але я не кажу, все, моя Україна вже мені не потрібна, бо я побачила десь інше. Так само, ти працюєш в театрі, але тобі хочеться грати інші ролі, наприклад, в кіно, тобі хочеться себе пробувати. Це ж абсолютно акторський тренінг. Ти постійно повинен бути в тренінгу, ти маєш бути готовим до всього в будь-який момент. Як моя мама каже, ти маєш завжди гарно виглядати. Можливо, ти йтимеш по вулиці, а тут твій режисер. От, і одна справа зустріти його, а інша справа, коли він скаже, ой, а можеш зробити оце? І ти маєш зробити оце. І тому театр, це, я завжди кажу, це твоя прописка. Тобто ти там в себе вдома. Кіно – це от такі акції, знаєте. Дуже хочу потрапити в хороше українське кіно, дуже хочу. Задам обязательно этот вопрос. А вот что касается кино. Какое кино сегодня нужно украинскому обществу, вот, учитывая то, что вот сейчас мы живем в предвоенное время, еще есть война, очень много мифов вокруг крымских татар, они до сих пор в стране существуют. Вот как вы говорили, что можно через кино пропагандировать все самое лучшее украинское, а по содержанию, какое кино нам сегодня нужно? Потому что, по моим наблюдениям, очень много бытового, очень много вкладываются средства немножко не в то. Знаете, я была недавно на фестивале кино в Турции. Они сейчас заинтересованы показывать величие своего народа через историческое кино. И это работает. Вот какое кино нужно сегодня Украине? Учитывая вот эти все события, в которых мы сегодня с вами находимся. Історичне просто необхідно. Просто необхідно. Так, є шматки, наприклад, той же фільм «Хайтарма». Це історичне кіно, художньо-історичне. Тобто там взяли події, дуже талановито зробили це, але цього дуже мало. Має бути більше. Все ж таки кримські татари існували не тільки в 44-му році. Вони існували і до цього, і після цього. І там величезні шматки історії, які жодним чином не висвітлені для людей. Так само Україна, так, українці і Захар Беркут, наприклад, кіно для українців, так, яке дає можливість знати десь історію, знати літературу, бо це все ж таки по Івану Франку знято було, наскільки я знаю, якщо я не помиляюсь. Але цього надто мало. Історичне кіно, патріотичне кіно, художнє кіно. Насправді я не можу сказати, що треба знімати тільки оце. Ні, треба знімати все. На Заході не думають, що знімати. Там беруть і знімають. І там кількість переходить в якість. Знімають так багато, що потім зірочка, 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 вау, і це класно, і це круто, і це підходить. У нас все ж таки трошки так, бюджет не туди йде. Боже, вибачте. От, хотілося б, щоб знімалося більше хороших повних метрів. Хотілося б, щоб серіали знімалися на більш високому рівні, тому що ми можемо це робити. И для этого ведь все Так, есть. и Просто почему-то бюджет сценарий, и бюджет, и почему-то сценарий очень, весьма Мені дуже примитивный. прикро саме в такі моменти, коли я вже бачила хороший наш український серіал, так? Я, наприклад, продивилась, наприклад, взяти «Кріпосну». Там прекрасно знято. Просто прекрасно. Прекрасна режисерська робота, прекрасне світло, прекрасна техніка, прекрасна картинка, прекрасний монтаж. І коли ти вже бачиш якийсь рівень, а потім бачиш щось нижче цього рівня, ти не розумієш, чому. Ви ж можете класно, якісно. Чому б не робити це ще раз і ще раз? Навіщо тоді робити такі низькопробні серіали, які абсолютно не мають якогось корисного сюжету, місії немає в цього серіалу. Він просто є, щоб крутити його на ТВ, більш того російською мовою. Тобто він не несе жодної якості, він не несе жодних якихось виховательних навіть мір для дітей, і ще й транслюється неукраїнська мова. В каком метре хотели бы вы сняться и с кем из режиссеров? Наріман Алієв. С Нариманом Алиевым? Да, так. Почему? Його робота «Додому». Я дивилась, мабуть, її разів 6, може 7. Це приклад кіно, на мій погляд, в Україні зараз.
Я не кажу, так, звісно, ми всі йдемо на Захід все одно, ми все звідти беремо і нам Захід диктує. Але це те, що ми можемо робити вже зараз. Це теми, які ми маємо висвітлювати вже зараз. І я би дуже хотіла з ними працювати. Я б хотіла попрацювати з Олегом Сенцовим. Я все одно дуже схильна до патріотичної тематики. І я розумію, що я не стільки серіальна акторка. Я все ж таки більше до авторського кіно, до повних метрів. Не тому, що я тебе так себе високо оцінюю, просто тому, що я не зовсім типова для серіалів, отак я можу сказати. І мені було б дуже цікаво, так. Я б дуже хотіла попрацювати з Мариною Кошкіною, це акторка. Я б хотіла попрацювати з Настею Пустовіт. Я б хотіла попрацювати з Петром Ніньовським. Це молоді, дуже талановиті, класні актори, яких, Боже, знімати і знімати. Душа отака величезна, правди багато. І знімайте і знімайте. Ну, это очень приятно. У меня, на самом деле, очень много вопросов еще, и у нас осталось 5 минут. Вы знаете, все, как правило, да, актрисы должны владеть хореографией, вокальными способностями. Наверняка вы тоже поете. И что бы вы нам сегодня спели? Це моя улюблена пісня на кримсько-татарській мові. Вона в мене асоціюється з Кримом, з домом, з бабусею. Це перша пісня, яку мене навчили співати. Алуштадан ескен елер yüzüme urdu, балалықтан өскен елер көз yaşın tuştu. Мен bu yerde yaşamadım, yaşlıma doyalmadım, vatanıma hasret oldum, ey güzel Kırım. Вы умница. Машаллах, машаллах. Очень хорошо поете. У вас еще и вокальные возможности очень хорошие. И не трошки, а я вам как музыкант могу сказать, очень хорошие вокальные возможности. Вы знаете, и вообще я очень рада, что у нас есть такая соотечественница, которая, вы действительно дуже щира. И несмотря на ваш юный возраст, у вас такое мышление, я думаю, я верю, что у вас очень большое будущее. И, конечно же, хочу обязательно спросить, вы знаете, очень часто говорят, что люди искусства обычно сетуют на то, что мы занимаемся искусством, и нам не важно, что происходит вокруг. А вам как? Ви поїхали в Москву зніматися? Ні, це принципово ні. Дуже багато людей зі мною не згодні. Багато мене не розуміють. Вони кажуть, все ж таки, це культура. Очень много українських артистів їздять сьогодні. Чому ти маєш їхати? Я поїду в іншу країну. Я не поїду в Росію. Я навіть не знаю, що тут казати. Для мене це принципово. Після анексії я не просто так переїхала в Київ, щоб зараз взяти отак от все це, звернути і сказати, я спробую там. Я не готова. Хоча були навіть пропозиції і великі бюджети, але я сказала, що ні. Я навіть не бачу сенсу це пояснювати. Мій дім, я народилась в Україні. Одного дня я прокинулась в названій Росії. За що я маю любити? Ні. В Україні, в Криму. Так, так. Коли я жила в Криму, для моєї дитячої психіки мені було 14-13 років. Я не розумію, як це може бути. Я жила весь цей час в Україні. І, можливо, колись станеться диво, і все ж таки ці народи якимось чином стануть ближчим один до одного, закінчиться вся ця політика. З іншої сторони, я розумію, що це не наші справи. Я розумію, що ми просто маріонетки в руках людей влади. Але поки це так, і для цього потрібно, щоб в нас знімали хороше кіно. І великобюджетне, щоб наші актори, талановиті, класні, знімалися тут, лишалися тут, а не їхали туди. Угу. Ну и что для вас Крым? Потому что тема Крыма – это главная тема нашего канала. Дім. Крим в складі
будь-якої держави це залишиться моїм домом. Звісно, мені б хотілося, щоб Крим був українським, і я вважаю його українським. І я ніде не бачила такої природи, як в Криму, хоча я багато подорожувала. Я ніде не бачила такого моря, як в Криму. І моє все дитинство, мої найщасливіші роки були в Криму. І коли мені погано, я їду в Одесу. Бо не їду в Крим, їду в Одесу і ближче, бо там Чорне море. Якби там було інше море, мені здається, вже би в Одеса мене не рятувала. А мені здається, жодний клаптик землі для людини, яка народилась в Криму, не замінить Крим. Ніяк. І, звісно, хотілося б, щоб ти туди приїжджав без кордонів, без документів, без причин, чому ти туди їдеш, а просто тому, що ти тут народився. І це твій дім. И твоя родина. Так, да? і твоя батьківщина. Çok sağ olunuz Selina Hanım. Sağ olunuz за такую интересную беседу. Bütün işlerinizde bu sizge muvaffakiyetler dileyimiz ve her şey yaxşı olacak. Çok sağ olunuz. Я дуже вдячна вам за те, що ви мене покликали. Дякую. Sağ olunuz. Ну а мы заканчиваем наш эфир. Гость программы была наша соотечественница, актриса Илина Сукач. И до встречи в наших следующих эфирах.